Олег Ляшко, Радикальна партія. У ці великодні дні я хочу привітати українців із святами. Це можливість зупинитися, задуматися над змістом життя. Для чого живемо, для чого приходимо в цей світ? Куди рухається країна? І чи все ми робимо достатньо для того, щоб потім на старості, а молодість, як ми знаємо, дуже швидко проходить, так от, щоб потім не було болісно за безсильно прожиті роки, як писав класик. Я вважаю, і це позиція моя особиста, як лідера Радикальної партії, нашої команди, що політика, економічна політика, соціальна політика, грошово-кредитна політика, яка нині проводиться владою в Україні, це політика неправильна. Вона позбавляє нашу рідну країну майбутнього. Вона позбавляє наших людей можливості реалізувати себе у своїй рідній країні. Є кілька базових принципів, на яких формується сьогодні, фактично після Революції Гідності, будується нова держава. Підвалини цієї держави, той фундамент, на якому ця держава, як Рим, має стояти тисячі років, підвалинами цієї держави мають бути справедливість, патріотизм, духовність, українська культура, українське слово, українська церква і повага до прав людини. І тому я зараз хочу звернути вашу увагу, шановні колеги, на наших людей, на наших селян, завдяки яким ми всі з вами сидимо в цьому залі, завдяки яким сьогодні країна виживає. На превеликий жаль, про селян, як правило, згадують тільки в день працівників, напередодні дня працівників сільського господарства. А людям треба жити щодня. Робота в селі, не дай Бог, нікому такої важкої роботи. Коли жіночки у 50 років вже ходять згорблені, руки порепані, ноги не носять, здоров'я немає, і за 30-40 років стажу в колгоспі отримують по 900, по 1000 гривень пенсії. А ціни на ліки такі самі, як і в місті. А ціни на продукти харчування не нижчі. І дітей треба на ноги поставити, і вивчити, і освіту їм дати. І все це на своєму горбу, і все це завдяки клаптику землі, який є, завдяки поросяті, який ще де-інде хрюкає у селянському подвір'ї. Тому що якщо раніше в кожному дворі було по дві, по три корови, сьогодні немає, на жаль, ні корів, ні поросят, тому що в людей немає здоров'я їх тримати, бо молодь виїжджає із села. А найголовніше, немає цін на продукти, які люди тяжко виробляють, а потім за копійки продають. Сьогодні влада нам розказує про те, що треба продати землю, бо це дасть можливість привести інвестора в село. Дорогі селяни, шановні українці, це такий же величезний обман, як і приватизація 90-х років. Коли мільйонам українців роздали ваучери, розказували про те, що будуть дивіденди, кожен буде співвласником народної власності, у підсумку виявилося 10 власників, а мільйони людей – батраками на цих власників. І ніхто з них, за невеликими винятками, не отримав ні копійки дивідендів. От сьогодні точно таку саму аферу влада хоче провернути з землею. Не прийде ефективний власник на землю. Ефективним власником на українській землі може бути один – український селянин, український фермер, а не латифундист і не транснаціональна корпорація із офісами в Нью-Йорку, в Сінгапурі чи ще десь. Тому що офіс має бути у тому селі, де фермер обробляє землю. І податки там мають платитися, і видатки на соціальну сферу, і людина там має жити. І саме тому фракція Радикальної партії, і разом дякую всім колегам з інших фракцій, які підтримали, ми зареєстрували зміни до Конституції про те, щоб основою аграрного устрою країни є фермерське господарство. Лише фермер, український селянин, має бути господарем на цій землі. 175 підписів народних депутатів зібрали під цими змінами до Конституції. На превеликий жаль, під цими змінами до Конституції немає жодного підпису моїх шановних колег від фракції «Батьківщина». Ні Юлії Тимошенко, ні Сергія Євтушка, який виступав тут, казав, що не треба землю продавати. Треба було б нашу ініціативу підтримати, щоб фермери були господарями на своїй рідній землі. Я вам скажу, чому Тимошенко, шановна Юлія Тимошенко, не підписалася
На відміну від того, що на слова говорить про підтримку фермерів, на ділі не підписалась під змінами до Конституції про підтримку фермерів. Ось меморандум з Міжнародним валютним фондом від 31 жовтня 2008 року. Підпис Юлії Тимошенко. Відповідно до цього меморандуму взяли на себе обов'язок запровадження ринку земель. На виконання цього меморандуму прем'єр-міністр Тимошенко внесла до Верховної Ради законопроект про ринок земель. Відповідно до внесеного прем'єром Тимошенко в 2008 році законопроекту про ринок земель, суб'єктами ринку земель мали бути іноземні держави, іноземні громадяни та особи без громадянства. На законопроект, який на 26 сторінках, ви жодного слова не знайдете про фермерів. Іноземні держави є, іноземні громадяни є, українських фермерів, українських селян немає. Тому я пропоную припинити брехати людям, а реально підтримувати українських селян. Будь ласка, наступний виступ.